Березківський – навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа, інтернат-ліцей. Тут стався інцидент з вихованкою, про який стало відомо 10 квітня. За словами дівчини, їй примусово перервали вагітність. Що такий випадок справді стався, підтверджує Павло Шульга, уповноважений президента України з прав дітей в Миколаївській області. Чоловік говорить, в закладі не повідомляли ані рідних дівчини, ані вище керівництво. І такий випадок тут не єдиний. Ми виїхали до цього загальноосвітнього інтернатного закладу Березки і запрошені шановні представники медичних структур, медичної галузі, також самого інтернатного закладу повідомили нам про те, що дитина сама хотіла це зробити, що йшло в розріз того, про що мені повідомили волонтери, які спілкувалися безпосередньо з дитиною. Помістили в ізолятор та давали пігулки, говорить хлопець 16-річної Вікторії. Родина ж хлопця не була проти вагітності дівчини. Моя мама согласна, брат теж, папа теж, сестра теж сказала, що будуть допомагати. Ну, потім їй давали таблетки, в середу її відвезли в больницю в Криозеро. Ну, і пішли все на пірксек, сказали, що дитина замерла вже, їй дали таблетку, зробили аборт. У Кривоозерській центральній районній лікарні говорять, дівчині давали препарати з її згоди та в медичному закладі, попередньо провівши бесіду про наслідки такої процедури. Дитина 16 років звернулася зі скаргами на небажану вагітність, і тому її з її згоди, з її добровільної згоди і письмової згоди, звичайно, їй було проведено медикаментозне переривання вагітності. Стосовно даної ситуації, коментар для Українського радіо Миколаїв дала телефоном директорка Березківської школи-інтернат Зінаїда Халімон. Мама і брат не заперечували, давали дозвіл на цю процедуру. І відповідно до протоколів медицини це було зроблено з цивільного кодексу і бажання дитини. Справа в тому, що не бажав брат розголосу цієї ситуації. Ну, ми дізналися про те, що це є така ситуація, і треба було дитину обстежити, вияснити, чи дійсно насправді це є. І коли дитина поїхала, там з нею проводили бесіду, в принципі, вона дала на це згоду. 2 роки тому також примусово зробили аборт, стверджує інша вихованиця цього ж закладу Сніжана. Дівчина вже випустилася з інтернату. Я не хотіла аборт. Я хотіла цю дитину, тому що я боялася, що я більше мати дітей не буду. Мене визвали в кабінет, Світлана Анатоліївна, Зіна Володимирівна, сказали, ти розумна дівчинка, тобі не потрібна ця дитина, це позор, тебе будуть гнобити, давай ти краще зробиш аборт, ми тобі допоможемо, ніхто про це знати не буде. Я дуже боялась, я хотіла покінчити своє життя. По факту неналежного виконання обов'язків охорони життя та здоров'я дитини в поліції відкрили кримінальне провадження. За статтею 137 частина 1 Кримінального кодексу України винних можуть позбавити волі до 3 років. На даний час встановлюються всі обставини кримінального правопорушення, в тому числі обставини проведення аборту та його законності. Сама ж дівчина не побажала залишатись у навчальному закладі. Зараз вона перебуває в Центрі соціально-психологічної реабілітації в місті Южноукраїнську. Ольга Руда, новини на Суспільному, Миколаївщина.